Наступна історія про те, що надія справді помирає останньою. На Волині люди відмовляються вірити, що їхній син і брат загинув під Іловайськом. І це при тому, що солдата поховано у рідному місті, а його тіло опізнала дружина. Однак мати та сестра переконані, у могилі лежить хтось інший, тому вимагають провести ексгумацію та ДНК-експертизу. Однак поки що жінок ніхто не чує. До війська 24-річного Олексія мобілізували в квітні. Хлопець був військовим фельдшером і в травні у складі 51-ї окремої механізованої бригади поїхав у зону АТО. Востаннє додому навідався у серпні і після нетривалої відпустки відправився під Іловайськ. Я йому просила, про синочку, побудь ще на дівчину. А він сказав, мам, каже, вже хлопці по півроку вдома не були, я мушу їхати туди. І все, я пішли, поняла, що заправила, я пішов. У 28-го числа йому дзвонила кожен день, і мені питала, чи їсти є, мам, є їсти, типу, чи водичка є. Він все казав, що все є, мам, в мене, все є, питала. Та ж він не сказав, що як, де він взагалі, які батареї, я ж не розумію тому, але він нічого не казав. Відтоді про долю солдата майже нічого не відомо. Хлопець нібито виходив з оточення і був поранений, а у вересні рідним повідомили, що Олексій загинув. На впізнання тіла поїхала дружина. Мені ж теж хотілося, щоб він був живий. Ми до останнього їхали, надіялись, що він живий, що то не він. Нам тим більше сказали, що при ньому там якесь голубе посвідчення. Я все казала, що в нього не було ніякого посвідчення, що це не він. Але коли ми приїхали з Запоріжжя, прокуратура, нам там видали всі його військовий квиток, телефон, його карточка зарплатна, карточка дисконтна, всі речі його по фотографіях, ми його впізнали. І тіло теж пізнали. Поховали вбитого у закритій труні. Подивитися на тіло матері не дозволили. Жінка до останнього сподівається, що невістка помилилася при впізнанні, і Олексій насправді живий. Тому попросила слідчих з Донеччини дати дозвіл на ексгумацію тіла і проведення ДНК-експертизи. Ну, я вірю. І так, що хлопець сказав, що 1,5 кілометра втікали. Значить, вже якийсь чуть-чуть шанс, але є. Другий сказав, що ранено бачили. Опять чуть-чуть є. Дружина впевнена, поховала свого чоловіка, тому не підтримує ідею свекрухи про ексгумацію. Якби я була не переконана, я б його сюди не привезла. Я б не привезла. Мені ж теж хотілося, щоб він був живий. Ми до останнього їхали, надіялись, що він живий. Олена – друг родини. Вона допомагає матері солдата. Каже, звернулася в Донецьку прокуратуру, просить дати дозвіл на ексгумацію. А юристи, в свою чергу, радять вже зараз збирати документи, щоб у разі відмови швидко оскаржити її у суді. В Донецькій прокуратурі повинні були нам надати сюди дозвіл на передачу ексгумації і проведення розслідування, проведення ексгумації тіла тут працівникам Ковельської міліції. Але для того потрібен дозвіл прокуратури з Донецької області. Якщо слідчий відмовиться, напише мотивовану чи немотивовану відмову від проведення таких процесуальних дій, тоді родичі зможуть оскаржити це рішення до слідчого судді, знову ж таки, за місцем знаходження слідчого органу. В Олексія залишилась 4-річна дочка. Ми були в санаторії, і мені сказали лікарі, що вона всі ці події переживає в собі. Наверті. Але знаєш, тата немає, тато на небі. Та, доця? Тато на небі. Зірочку вибрала, та. То і тато кожного вечора зірочку. Не дає плакати. Матір та сестра Олексія вірять, що він живий. Жінки будуть і далі вимагати проведення ексгумації та ДНК-експертизи тіла. Я прошу, братику, де б ти не був би, і що з тобою не було б, чи люди, які його знайшли, які йому допомагають, відкликніться, будь ласка, і допоможіть нам його знайти. Ну, тобто, я не втрачаю надії його знайти, тому що я відчуваю, що він живий. Ось, і буду всім дуже щиро вдячна за допомогу. Як же мій син, я буду сюди дорожкою ходити, а як ж я буду шукати сина, я і так його шукаю. Я думаю, що він живий, все-таки супадіння таке є, думаю, але прошу ексгумації, прошу всіх, щоб допомогли мені зробити ексгумацію, чим скоріше, тим краще.
хлопці мої скоріше там лучше. Щоб ми не були вже довірі, що як знав, що мій син тут, значить такий мій хрест нести треба. А як не мій син, я його шукати буду, ждати буду.